Закінчили зведення третього поверху в зруйнованій частині будинку на проспекті Соборному 151, який торік, 6 жовтня, був пошкоджений внаслідок ворожого обстрілу. Як розповів керівник управління капітального будівництва Олександр Андреєв, нині третій поверх перекривають плитами, аби почати зводити четвертий. Також по підвальній частині розпочали ми вже зведення перестінків, також розпочали роботу над комунікаціями, це каналізація, це електрика. Також продовжуємо роботи по під'їздам. А в під'їздах ми повністю зняли все до чорнової штукатурки, відновлюємо штукатурку, відновлюємо сходи, відновлюємо перила. Крім того, продовжують роботи з термомодернізації будинку. За словами Олександра Андреєва, загалом вже виконано близько 30% будівництва. Одночасно ведуться роботи по всьому об'єкту з двох сторін, іначе ми не встигнемо в нашому графіку. Наразі на об'єкті працює близько 100 людей одночасно. Так, тільки на фасаді на термомодернізації працює 45 осіб. Паралельно триває будівництво ще на трьох запорізьких будинках, пошкоджених обстрілами. Зокрема, на Сталеварів 16 заливають колони першого поверху. На Застафонській 10 триває утеплення фасаду та роботи на покрівлі. Також встановлюють сантехніку та проводять комунікації в квартирах, розповів представник підрядної організації Валентин Артеменко. Сполкіяшка 22 на теперішній час на 100% виконана покрівля. На сьогодні ми замовили вікна по центральному фасаду. Вони виробляються. Ну, десь за тиждень-півтори будуть готові, будемо монтувати. На сьогодні ми також розпочали підготовчі роботи. Встановлюємо гільзи в плитах перекриття для подальшого монтажу системи опалення. Також на теперішній час майже повністю оздоблювальні роботи виконані у сховищі